Із самого ранку кухарі у Великому Бичкові чеклують над приготуванням їжі. У нас суп картопляний з фасолею сьогодні. Беремо борщі, фасольники, суп-гуляш. Різні страви готуємо. На друге пюре, хлібчики печемо. Хліб тут випікають за особливим рецептом. Крім цього, готують ще багато смачного. Макарони то в них особливі, каші пшеничні. Гречку, все таке майдуже люблять. Перець фарширований люблять, рибу, котлети, все. М'ясо тушковане, запечене в духовці. Різне їм робимо. Салати. Гості громади закарпатську кухню оцінили достойно. Вкусно. Вкусно годують. Вкусний чай, вкусне все тут. Дуже вкусно. Як вдома? Так. Лучше, як вдома. Цей заклад був утворений минулого року з метою, щоб можна методом кейтерингу забезпечити харчуванням наші освітні заклади. Це нам вдавалось дуже добре у мирний час, але, на превеликий жаль, після 24 лютого вся робота їдальні була перелаштована на харчування, на приготовлення гарячого харчування для внутрішньопереміщених осіб. Всі зареєстровані внутрішньопереміщені особи, які не мають можливості самостійно забезпечити себе харчуванням, мають змогу снідати, обідати та вечеряти тут. На сьогодні та кількість людей, яка залишається в закладах комунальної власності, не перестає харчуватися безкоштовно. Гарячим триразовим харчуванням у Великобичківській їдальні. З місцевого бюджету ми сплачуємо заробітну плату працівникам їдальні, сплачуємо комунальні послуги, а продукти харчування, з яких в основному виготовляються страви, це завдячуючи нашим волонтерам, завдячуючи департаменту освіти області, завдячуючи військовій цивільній адміністрації, різного роду меценатам, які не байдуже ставляться до долі наших українців і постійно допомагають. Так само міжнародні наші партнери, міста-побратими, є налагоджений тісний зв'язок з деякими організаціями, які раз у тиждень, раз у два тижні доставляють сюди продукти харчування. Крім цього, жителі громади організували акцію «Одноденний заробіток на потреби переселенців». Ці кошти були перераховані до благодійного фонду, і на сьогодні вони використовуються для закупівлі продуктів, таких як м'ясо, молочні продукти, овочі. Те, що бракує у довозі від волонтерів, ми закуповуємо з цих продуктів. Їдальня, відповідно, може змінювати раціон, може доповнювати його новими стравами. І, звичайно ж, привчаємо наших переселенців до бичківських голубців, адже це наша традиційна страва, яка у Бичкові дуже шанується і є популярною. Ми стараємося, ми робимо все можливе для того, щоб люди, перш за все, мали що і де поїсти, і так само знали, що тут на них чекають. І вони можуть знайти прихисток у Великобичківській громаді.